Україна під час війни, зайнятість та доходи – такі теми обрали для 15-го загальнонаціонального опитування, що провела соціологічна група «Рейтинг». Тож дослідження показало, що 73% певні, що Україна рухається у правильному напряму. 12% протилежної думки, 15% ще не визначилися. Проте в оцінках власного поточного економічного становища українці налаштовані більш песимістично. Але в той же час люди вірять, що в майбутньому ситуація налагодиться. Відносно кращі оцінки поточного стану власного економічного становища спостерігаються серед мешканців заходу країни, молодших респондентів, тих, хто працює, та більш забезпечених. Натомість в оцінках динаміки змін в економіці України за останні півроку не помітно особливих різниць в демографічних групах. Повсюдно домінують негативні оцінки. Щодо оцінки майбутнього, то більше позитивних сподівань стосовно власного економічного становища спостерігається серед мешканців Сходу, більш молодих та тих, хто зараз не працює. Щодо України, відносно більше оптимістичних сподівань серед мешканців Заходу, Півдня та Сходу, наймолодшої та найстаршої вікових категорій та непрацюючих. До того ж, заможні українці зізналися, що переоцінили власні статки. В березні підприємці вважали, що їхніх збережень вистачить більш ніж на півроку. Крім того, в Україні продовжує зростати безробіття. 57% мешканців Сходу втратили роботу. Така ж проблема торкнулася і центру та заходу країни. Кількість безробітних в цих регіонах перевищила 30%. Сповільнилася динаміка показників повернення на робочі місця, яка спостерігалася останні 3 місяці. Сьогодні серед тих, хто мав роботу до війни, наразі працюють 59%, повноцінно 34%, віддалено або частково 19%, знайшли нову роботу 6%. Натомість зросла кількість тих, хто роботу все ж таки втратив – з 35% у червні до 39% у липні. Найбільше останніх серед мешканців Сходу, жінок, найбідніших, тих, хто працює у приватному секторі або має власну справу, а також внутрішньопереміщених осіб. Половина працюючих зізналися, що їхня зарплата стала меншою, аніж була до війни. Найбільше тих, хто відчув зниження доходів серед тих, хто працює зараз віддалено або частково, та підприємців. Тоді як серед державних службовців відносна більшість зберегла попередню зарплатню. Відносна більшість, 57%, готова продовжувати працювати навіть у разі зменшення заробітної плати. 40% займають більш активну позицію, шукатимуть нову роботу. Останніх більше серед молоді, тих, хто працює в приватному секторі або сам на себе. До того ж, удвічі зросла кількість бажаючих розпочати власну справу. Відкрити бізнес мріють 45% респондентів. Крім того, більшість певна, що Україна таки зможе налагодити економічну ситуацію в майбутньому. До війни люди були налаштовані більш песимістично стосовно цього питання. Більшість українців надалі доволі оптимістично налаштовані щодо відбудови країни після війни. 43% вважають, що вистачить 5 років. 28% вважають, що на це потрібно до 10 років. Збільшилася кількість тих, хто бачить перспективу відбудови у довгому періоді – більше 10 років – з 10% до 21%. Та зменшилась кількість тих, хто вважав, що відбудова займе менше року – з 13% до 5%. Майже 90% опитаних надалі вважають, що компенсувати економічні та інфраструктурні втрати України внаслідок війни повинна Росія. У той же час 21% українців вважає, що до цього мають долучитися країни Європи. 18% – міжнародні організації, 11% – США. Зросла кількість тих, хто вважає, що долучитися повинна і Україна – з 10% до 15%. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харківські Звістя.